Напередодні Дня партизанської слави бердичівські посадовці, активісти ветеранської організації від імені громадськості міста здійснили покладання вінків до меморіалу «Слава героям» та до братської могили підпільників на старому кладовищі. Щороку відходять у вічність ветерани Великої Вітчизняної. Нині в Бердичеві залишилось 29 учасників бойових дій часів Другої світової війни, серед них двоє партизанок. Заступник мера Валентина Адаменко та заступник голови Ради ветеранів Михайло Кравчук привітали цих сміливих жінок зі святом. Дякували їм за життєвий подвиг. Олені Дучик, 94, про те, як була партизанкою, розповідає крізь сльози. Мене везли в Германію. Я випригнула з поїзда і сказала, лучше умереть стоя, чим жити на коленях. А тут всадник, а він оказався партизаном. А партизани приймали всіх, хто мав оружие, так не приймали. Он вынимает из кармана свой пистолет и дает мне. Я ходила на всевозможные боевые операции. У меня была лошадка. Я на этой лошадке ездила по заданию. Нужно было узнать, сколько фашистов стоит, где они расположены. Важко згадувати пережите в роки війни і Надії Трохимівні Подройкіній. Нині їй 97, та попри такий поважний вік, вона і по господарству порається, і новинами цікавиться, і про сина, внучку та правнука турбується. Мама вчилася в медучилищі, а папа служив на Красній Горі. Вони зустрічалися, просто дружили. А так як папа вертався оттуда із після бойов з Піддубна, то зайшов, бо женіхом був до мами в Мирославку, значить, забрав маму і йшли, значить, з нею партизани. Було тяжело, і молодь, багато молодежі, ще і хлопці, і дівчата такі, які були по 18, 19, 17 років, уходили від німців. У ліс. І самолітами обнаружували партизан, і танки були, і було таке, що от ми уходили, тому що були ж теж предателі були, що там казати. О, із села багато, які знали, де партизани знаходяться. Ліса великі, ми були в брянських лісах, туди, не тут. От, поэтому танки були, було таке, що уходили, партизани старалися уйти, а рядом танки чути, що от-от догонять. Но це ліс, це великі ліса, і вони не могли теж дуже двигатись швидко. Було все. Я сама медсестра, так що я більше займалася тим, що допомагала людям. Ще живе в нашому місті вдова партизана Михайла Шаєцького. Зінаїда Данилівна розповідає, як на початку війни її чоловік потрапив у німецький полон, з якого вдалося втекти. І одразу почав шукати партизан. Одразу вже. І от він знайшов партизан, і його, значить, сказали, ти будеш підпольщиком. Листов почав розпространяти, а потім йшов поїзд, вагони, німецькі танки. Этот взорвали поїзд, прийшли ночью ко мне, говорить, вони по ночам ходили, прийшли ночью ко мне, і ми пішли. Пошли туда, где заминировали. Заминировали, а работал он на торфозробке. Вот. И говорит, заминировали, подорвали этот поезд. Такой, говорит, шум был, поезд подорвали, это ж там недалеко. И говорит, что я пришел на работу, а мне товарищ говорит, а вы, ты хоть слышал, как ночью взрыв был. А он говорит, ну а почему ж не слышал? Ты слышал, а я не слышал. Конечно, говорит, слышал. А сам себе на умі, я ж сам там був. Приємно, що їх пам'ятають, кажуть сивочолі партизанки, бажаючи усім найважливішого – здоров'я та миру. Війна – це одне слово. Ну йому воно страшне слово. Ну війна дгриміт і уйдет. Останеться смерть без заботи. Кто честно сражался, придет.
заслужений, повний заботи.